У цьому барбершопі в центрі Москви звикли до невпинного потоку відвідувачів. Усього місяць оголошено мобілізації, і тепер тут ані клієнтів, ані самих перукарів. Хтось звільнився і поїхав, а хтось просто перестав ходити на роботу у страху перед повісткою, пише «Нью-Йорк Таймс». Хоча в 12-мільйонному місті все ще багато чоловіків, по всій столиці їх присутність помітно зменшилася. Особливо це стосується міської інтелігенції, яка має суттєвий дохід і закордонні паспорти. За даними Forbes, від початку мобілізації з Росії поїхали від 700 тисяч до 1 мільйона людей. Ще понад 200 тисяч чоловіків мобілізовані. Країна жінок. Так ситуацію в інтерв'ю американському виданню прокоментувала 30-річна Станіслава. Нещодавно вона вперше святкувала день народження у переважно жіночій компанії, а коли знадобилося переставити меблі, вона довго шукала вільні руки, бо ж усі її знайомі хлопці роз'їхалися. Чоловіче обличчя, яке можна зустріти на кожному розі Москви, належить військовим. Вони споглядають на перехожих з бордів та муралів. Поруч з ними невід'ємний атрибут війни – Z-свастика, а також заклики підтримати президента і так звану спецоперацію. Ще гірша ситуація у російській глибинці. У деяких селах мобілізували абсолютно усіх жителів чоловічої статі. Влада таких регіонів вирішила підтримати жінок, які залишилися хазяйнувати самі. На Сахаліні, наприклад, сім'я мобілізованих видають по 5 кілограмів риби. У Туві, яка вважається найбіднішим регіоном Росії, чиновники пообіцяли за кожного призовника по живому барану. Спільними зусиллями влади та активних жителів, рідні та близькі, військовослужбовців, як і вони самі, повинні відчути, що не залишаться наодинці з життєвими проблемами. Адміністрації муніципальних районів розпочали виконання доручення глави республіки щодо виділення сім'ям резервістів першочергової допомоги у вигляді худоби та вугілля. Деякі жінки виграли джекпот. Окрім барана і вугілля, отримали ще й борошно, картоплю і капустину. У цей час в Бурятії дружин і батьків мобілізованих почали забезпечувати паливом. Дрова надаються нужденним сім'ям, наприклад, в ситуації, коли на період відсутності чоловіка дружині немає до кого звернутися за допомогою у заготівлі дров. Також таку допомогу отримають одинокі матері і літні батьки мобілізованих військовослужбовців. Одна сім'я одержить до 10 кубів деревини. А для сімей на сільських територіях, прирівняних до районів крайньої півночі, до 20 кубів. Утім, видання «Тайга.Інфо» повідомляє, що обіцяні дрова люди не отримують. Проблеми також із виплатами. У деяких регіонах влада затвердила одноразові або регулярні нарахування мобілізованим, але платити їх можуть не всі. Наприклад, Омська область на резервісті фінансового ресурсу немає. Сім'ї наші дуже в цьому нуждаються. Кормильці, грубо говоря, ушли. Завтра в будь-яке время ми можемо улетіти вже туди, там вже не знаємо, що з нами буде. Это первый вопрос, потому что мы знаем, что с других регионов ребятам выплачиваются, все стабильно. Немає грошей, проблема не лише регіональної влади. Це симптом удару мобілізації по економіці РФ. Через неї підприємці втрачають співробітників, а компанії вимушені зачинятися, йдеться в останньому звіті російського Центробанку. Там також прогнозують, що мобілізація тиснутиме на економіку і протягом наступних місяців. У звіті висвітлені й інші економічні наслідки вторгнення Путіна в Україну. Регулятор зазначає, що вплив санкцій США та Європи на нафтовий і високотехнологічний сектори ще належить з'ясувати. Також зазначається, що втеча іноземних компаній з російського ринку після вторгнення у лютому створила інфляційний тиск, оскільки поставки ключових споживчих товарів закінчилися. Ще один негативний наслідок мобілізації – соціальний розлом. За даними Американського інституту вивчення війни, призові відбувається нерівномірно. Москва продовжує використовувати населення своїх збіднілих далеких регіонів для формування збройних сил. У зв'язку з цим кремлівські пропагандисти принижують етнічні меншини у прямих ефірах, стверджують аналітики інституту. Утім, почуття бурятів і дагестанців російську владу хвилюють найменше. Планувалася мобілізація 300 тисяч чоловіків. Бракує майже 80 тисяч. Облави військкоматів тривають.
Днями Путін відвідав навчальний центр для мобілізованих. Російський президент постріляв з гвинтівки, стукнув кулаком по столу, обійняв резервістів, а також анонсував, що мобілізація триватиме ще тиждень. Деякі регіони вже її завершили, мовляв, квоти виконані. От тільки офіційні заяви не збігаються з реальністю. За даними російського видання «Важливі історії», у Новосибірську мобілізація начебто завершилася. Однак по факту полювання на чоловіків триває. 14 жовтня комісари забрали 6 співробітників тамтешнього метрополітену. Марина Біленька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».